Скажи! Давай! Видать! Красавец! Принимай, Коль! Хороший! Давай, блядь! Она! Еще 12.
Василий, аккуратно. Еля! Наша команда зібралась дуже пізно, будемо казати, що ми відкритий чемпіонат міста пропустили, тільки заявились на обласний турнір. І за счет цих ігор будемо набирати, готуватися до чемпіонату. То, що зміни, які в нас, ну, кого ми взяли, є пару гравців на перегляді, але це не гарантія, що вони залишаться. Ну, втрати в нас є. Три футболісти, які грали в основному составі у нас, перейшли в футбольний клуб Малинськ. Ну, суддя по ігрі і по селекції, яку команди зараз проводять, ну, я думаю, що Малинськ дуже серйозно зайнявся на трансферному ринку. І так, ну, я думаю, що команда так, будемо говорити, давала бій і завжди втручалась за боротьбу за призові місця. Ну, в цьому році, ну, я думаю, що в першу чергу Малинськ складе футбольному клубу ОДЕК боротьбу. Ну і ми, мабуть, в тому числі. Ми з року в рік теж, будемо говорити, втручаємося в цей розподіл місць. Думаю, що в цьому році буде не виняток. Постараємося виступити якнайкраще. Ми вже трошки фізично додали, бо більше тренуємося. А по ігрі у нас завжди нові люди зараз питаються всіх продивитися, я так думаю. Гра на ігру не схожа. Поле, бачите, погане, було якось сухіше зараз. Таке поле, що зараз всі команди однакові тут, я вважаю. Майстерні свою не покаже ніхто. Та головне фізично бути готовим. Хто виграє боротьбу, я думаю, той більше має шансів на перемогу. Мені сподобалося, ну не погано, Саша Панчук вписався і забиває часто. І як в нападінні грає, так і полузащитника крайнього, і непогано в нього виходить. Груша, всі, мені кажеться, що всі, хто зараз командою осталися ще після того турніру і зараз грають, всі непогано виглядають. За чемпіонство, я вважаю, Малинський ми. Сарний я не бачу по ігрі, але по результатах бачу, що вони слабенько грають. А так я говорю, тут кожен може виграти, але просто що ми з Малинським виходимо з максимум очками. І, я думаю, за перше місце буде боротьба між нами.